Новий проект «Цілую з першого рядка» пропонує музей «Літературне Придніпров'я». В чому його суть? Два тижні з 1 лютого надсилайте свої зізнання у коханні до поштової скриньки на ганку музею. Тексти на листівки можуть бути як у прозі, так і в поетичній формі. Хто не встигне відвідати музей особисто, можуть надсилати тексти у приватні повідомлення на сторінку музею «Літературне Придніпров'я» у Фейсбук чи Інстаграм. Автор найкращого тексту отримає подарунок. Подарунковий сертифікат на двох. А це безкоштовне відвідування будь-якої експозиції в музеї «Літературне Придніпров'я» до кінця 2021 року. Щочетверга о 16-й годині зізнання будуть зачитувати у прямому ефірі на інстаграм-сторінці музею. Через літературний музей можна листуватися, можна писати свої зізнання у коханні. Ми їх будемо із задоволенням зачитувати. Якщо воно адресоване конкретній людині, людина може його забрати потім собі. Ну, а ми будемо оцінювати, так би мовити, та навіть не оцінювати. Ми будемо насолоджуватися їхньою поетичністю та якимись творчими прийомами. У нас є спеціально розроблені такі от бланки, які можна заповнити, написати тут про свої почуття і закинути в нашу скриньку.